Ось з цієї машинки почалось моє шиття. Це просто я її виміняла у одної жіночки з Запоріжжя за макарони. Вишиванки, худі, комбінезони та шуби для тварин. Все це шиє переселенка з Енергодара Тетяна Федорова. До Запоріжжя разом з родиною жінка переїхала у листопаді 2022 року. Та вже тут улюблену справу перетворила на заробіток. Каже, натхненням стала її собачка Луна. Ось така в нас от моделька, яка нам допомагає. Їй просто говориш, садись, будемо знімати, вона тут же садиться і вже не дише. Чекає, що її знімають. Це наша гордість, це наші вишиванки для песиків. Тетяна розповідає, раніше хобі з пошиття одягу для тварин поєднувала з роботою. Разом із чоловіком працювали на Запорізькій атомній електростанції. В Енергодарі і зустріли повномасштабну війну. Я завжди просинаюсь, дивлюсь там телефон, новини, все таке. Я не дивилася зовсім в цей день. Я приїхала на роботу, була тиша. Ну і тут дзвонить мені син, каже, Кам'янку бомбять, я йду. Син Тетяни долучився до війська, а родина тим часом залишилася в Енергодарі ще на 10 місяців. Жінка розповідає, ЗАЕС звільнилися, адже не хотіли працювати на окупантів. Втім, з обшуками росіяни приходили до них чи не щодня. Я спитала, звідки ви про нас дізналися, вони скажуть, розказали добрі люди. Зразу почали по всіх шафах все оце розкидати. Вони отак Луну мою. Отак, от за шкірку, так каже, зараз викину з 9-го поверха. Я кажу, ну і що? Ну що вона тобі зробила? Згодом Тетяна та її чоловік Микола потрапили в полон. Там пройшли через допити та побиття. За словами жінки, російські підвали довелося пережити 70% населення Енергодара. Нас тільки били. От все. Більше такого, ну морально там, да. Це роздягатись заставляли, але не більше. Таке от погрожували тільки зґвалтуванням. До Запоріжжя Тетяна виїжджала з сім'єю майже без речей. Каже, головне, що з окупації вивезли найдорожче – тварин. Нам дозволили або песика, або сумку. Замість сумки, звичайно, ми брали тваринок. Що навіть ті кацапи, вони дивувалися, типу, де твої речі? Вони не розуміють, як це, що тваринка дорожча, ніж там якась одежа. Ми їхали всі, як чужі люди. Ми старалися не розмовляти, ми сіли так от трошки окремо. У Запоріжжя Тетяна пішла на курси шиття та придбала нову швейну машинку. Каже, відтепер мріє відкрити власне ательє. Моя взагалі загальна мрія – це щоб я йшла по вулиці і всі песики, які ходять поруч, були в моєму одязі. Світлана Гарбузова, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.